Як не вірус, так шахраї. Інтернет рясніє сумнівними рекламними оголошеннями. Люди продають вакцини від коронавірусу, епідемія якого спалахнула у Китаї. За одну дозу ліків просять 2,5 тисячі гривень. У якості виробника ліків зазначили Ізраїль. Запам'ятайте самі та скажіть іншим, будь-яка така пропозиція – це фейк. Імунологи попереджають, на сьогодні вакцини від коронавірусу просто не існує. Є тільки комбінована вакцина для собак. Вона справді захистить тварину від коронавірусу і за значно менші кошти. Вірусологи закликають не піддаватися паніці, адже хворих на уханський коронавірус в Україні ще не виявили. А в інтернеті замість ліків можна отримати даремний препарат і стати жертвою шахраїв. Вірус, про який пише на сьогоднішній день преса, то його лише нещодавно генетично розшифрували. І створити вакцину за такий короткий проміжок часу – це просто нереально. Можна побудувати лікарню, але не створити вакцину. Отже, люди, які пропонують придбати вакцину проти коронавірусу для людей, і ще й які би захищав або містив китайський коронавірус і створював до нього імунітет, це просто люди, які непорядні,